Кременчуці на аеродромі льотного коледжу, що у Кохнівці, впав гелікоптер. Постраждалих немає. Цьогоріч жертвами нещасних випадків на воді тільки за купальний сезон стало четверо городян. На чергове сесійне засідання зібрали сьогодні депутати Крюківської райради. Судове засідання у справі Харченко-Головач знову перенесли. Про інспекцію комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Екскурсія вулицями Крюкова. Що цікавого побачили її учасники? Вітаю! На календарі середа, 23 вересня. Що приніс нам екватор робочого тижня? Саме про це вже за мить докладніше. У Кременчуці на аеродромі льотного коледжу, що у Кохнівці, впав гелікоптер. На щастя, ніхто не постраждав. Як повідомляють міські рятувальники, подія трапилась вчора близько 16-ї. Під час навчального польоту на висоті близько 3 метрів у малогабаритного гелікоптера попередньо відмовив двигун. Як наслідок, аварійне приземлення із переверненням. У цей час у гелікоптері перебувало двоє людей, інформують рятувальники. Їх негайно на місці обстежили медичні працівники. На щастя, обійшлось без переломів, кровотеч та вивіхів. Для більш детального обстеження чоловіків, пілота-інструктора та курсанта доправили до медичної частини Кременчуцького льотного коледжу. На даний час для проведення слідчих дій місце падіння гелікоптера Служба авіаційної безпеки Кременчуцького льотного коледжу взяла під охорону. І так само вчора до водолазів міської рятувальної станції звернулася кременчужанка, яка повідомила про зникнення своєї 77-річної матері. Після тривалих пошуків оперативники на березі Дніпра неподалік річкового вокзалу виявили одяг та речі зниклої. А ось саму жінку шукають і донині. Водолази вже неодноразово обстежили дно річки у тому районі, але поки пошуки безрезультатні. І у продовження теми. Цьогоріч жертвами нещасних випадків на воді тільки за купальний сезон стало четверо городян. Це менше, аніж у році минулому. Немає серед загиблих і дітей. Водночас міські надзвичайники сьогодні вкотре звертались до кременчужан бути обережними та дбати як про свою безпеку, так, звісно, і про безпеку своєї малечі. Докладніше про питання, що їх сьогодні обговорювали міські рятувальники та комунальники, дивіться далі. Статистика дійсно невтішна. За останні 9 років на річках нашого міста тільки впродовж купального сезону загалом загинуло 49 кременчужан. Причому серед жертв є і діти. Якщо діти тонули, то вони були покинуті батьками на призволяще, батьки відпочивали, вживали спиртні напої, там пісні співали і тому подібне, а дитина була окремо без нагляду батьків. У всіх трагічних випадках люди купались у необлаштованих для того місцях, визнають у продовження міські надзвичайники. Взагалі, як відомо, нині у Кременчуці на території Автозаводського району два паспортизованих пляжі. То центральний та пляж у районі парку воїнів-інтернаціоналістів. У Крюкові ж жодного офіційного місця відпочинку на воді немає. Начальник міської водолазно-рятувальної станції Василь Білаус сьогодні констатує, вже четвертий рік поспіль вони чергують на пляжі у районі парку воїнів-інтернаціоналістів за відсутності фінансування. Ми там, попри всьому, встановили пост, потратили там матрос-спасатель. Скільки ми вже говорили на тому місці, який виходить, є тут нормальні умови. Обично навіть зонтика не було поставлено для матрос-спасателя. Наступного року це питання таки мають вирішити, пообіцяли рятувальникам цього дня у мерії. А ляже воно на плечі керівництва регіонально-ландшафтного парку «Кагамлицький». Так як в дитячих оздоровчих таборах керівник відповідає за виставлення і підготовку рятувального посту, точно так же це буде вирішуватися і в наступному купальному сезоні. Це буде чи угода з вами укладена, чи додаткові будуть кошти вам виділятися. Прохав сьогодні Василь Білоус і перенести місце відпочинку мешканців молодіжного з території, що за 4-ю поліклінікою, на територію ближче до вулиці Керченська. Оскільки розвернутися рятувальному посту на березі Сухого Кагамлика у районі 4-ї поліклініки вже практично ніде. Територія у приватній власності. Ми вже виставляємо контейнери туалет на частній території.
Оно там розподілено. І нам залишилось таке місце, там 15 метрів від води. Якщо необхідно, то через управління житлово-комунального господарства зібрати комісію, обстежити цю територію. Якщо є доцільно, то внести зміни в рішення виконавчого комітету і узаконити те місце, яке є на балансі, як балансоутримувачем за комунальну рятувальну водолазну станцію. Продовжили засідання комісії комунальників та надзвичайників коротким звітом про стан підготовки міста до зими. Як пролунало, нині серед тих, хто пасе задніх, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Паспорти готовності у них ще не підписано. Ще упродовж вересня-жовтня ремонтуватимуть покрівлю і у школах міста, оскільки влітку це зробити не встигли. І у продовження хочу зазначити, сьогодні одразу після новин до вашої уваги черговий випуск програми «Ми – кримчужани». Роксолана Гирилюк побувала на міській водолазно-рятувальній станції. Василь Білоус, гість програми, повідав свою історію 30-річної плідної праці у лавах тих, хто щодня готовий стати на порятунок життів містян. Вже на черговій сесії міської ради Василя Білоуса мають нагородити знаком «За заслуги перед містом». Тож, яким майбутнє своєї рятувально-водолазної станції бачить досвідчений керівник та рятувальник? Чому водна гладь так його вабить? Та які вражаючі історії порятунку має на своєму рахунку? Про це і не тільки одразу після новин у рамках програми «Ми – кримчужани». Наш час триває. Сьогодні у Крюківській райраді відбулася 42-га сесія, на якій депутати вдруге намагались підняти резонансне питання. А саме віддати ласу земельну ділянку у центрі міста під колишнім дитячим садочком олігарху Холоду та його підприємству торговій гільдії. Що з цього вийшло – дивіться далі. На передостанню вересневу сесію із 39 депутатів Крюківського району прийшло всього лише 26. Після двох основних питань та доповідей депутати перейшли до найбільш резонансного питання про відчуження об'єкту комунальної власності територіальної громади Крюківського району, що розташоване по вулиці Шевченка, 23. Нагадаємо, йдеться про будівлю на ринку Плеяда, яка у минулому була дитсадком. Як і на минулій сесії, сьогодні це питання вдруге відклали на доопрацювання. Але чи було б це так, якби не громадські активісти та не посилена увага громадськості, говорять представники політичної партії «Опозиційний блок». Першим з цього приводу виступив депутат міської ради Петро Шувалов. Присутнім він нагадав історію створення ринку Плеяда, який було організовано для допомоги воїнам-афганцям та учасникам бойових дій. Вони, власне, і були директорами та засновниками ринку. Проте згодом Плеяда, за словами пана Шувалова, опинилась у власності олігарха Євгена Холода, який тепер претендує і на будівлю колишнього дитячого садочка. Після того, як господин Холод жадно отримав, ні копійки денег на это не виділялось. Я прошу, у нас є на сесії депутати Горсовета, Грязянський, Гуйдакса, подніміть на сесії вопрос о розторженні договору оренди з ринком Плеяда. Тому що у нас в місті творяться чудеса. У нас комунальне підприємство Ринкова площа строїть остановки, вместо того, щоб займатися ринком Плеяда. Його треба віддати назад в комунальну власність. Підтримати свого колегу взялися Олександр Березянський та Микола Порицький, які наполегливо просили крюківських депутатів зняти це питання з порядку денного та не піднімати його на сесії міської ради. Олександр Березянський впевнений, що депутати цієї каденції навмисно намагаються якомога скоріше виставити на аукціон ласий шматок землі. Ви бачите, який резонанс у нас от этого вопроса происходит. Поэтому я толерантно, демократично прошу вас, без резких выражений, снять этот вопрос с сессии городского совета. Рассматривается вопрос о возможном вынесении на городскую сессию о прекращении договора аренды господина Холода. Действительно, очень длинная и не очень хорошая история в этом рынке приятна. Очільник Крюківської районної ради такі пропозиції зустрів нерадісно. Віктор Бражененко навіть запропонував ласий земельний шматок купити тим, хто проти, щоб його власником став Євген Холод. Проте питання те-таки зняли з розгляду. Поки що територія у центрі міста залишається комунальною.
І у продовження теми сесії Крюківської районної ради. Депутат Автозаводської райради і лідер Кременчуцького осередку політичної партії «Укроп» Оксана Піддубна сьогодні теж намагалась висловити свою точку зору з приводу шматка землі по вулиці Шевченка. Натомість пані Піддубній такої нагоди депутати чомусь не дали. На сесію до Крюківської районної ради зі своїми однодумцями Оксана Піддубна прийшла таким складом сьогодні вперше. У членів Кременчуцького осередку політичної партії «Укроп» до депутатів назбирало чимало запитань. Особливо тих, що стосуються комунальної власності. Проте активістам господарі району висловитись вперто не дають. Відстоювати справедливість та право кременчужан на комунальну власність для Оксани Піддубної вже стало справою честі. Відразу після сесії вона відправилась на територію ринку Плеяда, аби на власні очі подивитись на те бажане для чиновників приміщення колишнього дитсадка. Та не встигли ще депутати на аукціоні продати цю будівлю, як охорона ринка до неї нікого вже не підпускає. Я прошу прощення, ми вам мішаємо? Да, в якому віді? За територією. Там. Подождите, а покажіть територію, що прямо ось цей кирпич. Не снимай меня, это частная территория. Еще не передали, уже защищают от граждан. Перше, на що Оксана Піддубна звернула увагу, так це на занедбаний стан споруди. Лідерка Кременчуцького осередку об'єднання патріотів вважає, що влада міста до такого стану будівлю призвела навмисне. І все для того, аби подешевше її продати. Таке відчуття, що вже є определенний собственник, і залишилось тільки процедурно його передати. Ну, еще один момент. Кто допустил вот это вот здание до такого состояния? То есть, да, где ответственный, который из нормального помещения, громады, сделал вот в таком состоянии? Это как для того, чтобы дешево продать? У нас предприниматели плачут от того, с кем у них договор. Это Кременчуцкая торговая гильдия, это ни для кого не секрет. Для того, чтобы предпринимателю начать работу, заниматься предпринимательской деятельностью, есть такой договор с торговой гильдией с, там, на рынковой площади, маркетинговые услуги. То есть нужно оплатить определенную сумму от 20 тысяч гривен для того, чтобы на коммунальной земле, которая принадлежит городу, начать свою предпринимательскую деятельность. И опять-таки для того, чтобы платить налоги в бюджет. Я предлагала, предлагаю, уже неоднократно поднимала вопросы на комиссиях. Нам нужно разорвать договор Кременчуцкой міської ради торговой гильдии и вернуть землю в коммунальную собственность и уже индивидуально с каждым предпринимателем заключить договор. Тогда уберется двойная бухгалтерия, непонятные маркетинговые услуги. Нужно условия создать для работы предпринимателям. Рішенням сьогоднішньої сесії щодо доопрацювання резонансного питання про відчуження об'єкту комунального приміщення Оксана Піддубна в цілому залишилась задоволеною. Проте пані Оксана вважає, що на цьому зупинятись в жодному разі не можна. І боротьбу з системою потрібно таки довести до кінця. До інших тем. Сьогодні робочий день депутата міської ради, голови постійної депутатської комісії з питань житлово-комунального господарства Геннадія Іваняна розпочався о 7-й ранку. З такою собі інспекцією виробничого процесу та з метою знайомства із трудовим колективом депутат побував на комунальному підприємстві «Благоустрій Кременчука». Які проблеми життя комунальної установи вже взявся вирішувати депутат та якими ідеями оптимізації виробництва встиг поділитися із працівниками. Про це наш наступний відеоматеріал. Здравствуйте, Марина Михайловна. Так рано стоїть, так? Не буває раніше, і днем, і вночі. Саме зі знайомства з трудовим колективом комунального підприємства розпочався візит депутата міської ради Геннадія Іваняна на благоустрій Кременчука. Серед основних меседжів депутата – бажання бачити комунальну структуру міста, прогресуючою в цілому. Адже праця цих китів міського буття і є ключовою на шляху до нормального та повноцінного існування кожного кременчужанина. На самом деле делаете хорошее дело, и все, что мы видим в городе, вот эту красоту, это благодаря вам. Зі свого боку, саме влада повинна сьогодні прикласти максимум зусиль, аби працівники комунальних підприємств мали якісні умови роботи та вчасно отримували заробітну плату, переконаний Геннадій Іванян. Депутат каже, той факт, що співробітники установи зіткнулися із затримкою виплат заробітних плат через заборгованість ПАТ «Полтаваобленерго», вже в процесі вирішення. Я розумію, що ту ситуацію, яка у вас була чуть раніше по поводу задовженості 2 мільйони,
Вот. Там 1,5 миллиона вроде получили уже, насколько понимаю. У нас еще 1 миллион. Я буквально вот на днях думаю, мы решим эту проблему. Мы больше не допустим до того состояния, чтобы коммерческое предприятие, скажем так, да, «Облэнерго», чтобы каким-то образом была должна нашему коммунальному предприятию. Серед ідей депутата Іваняна – прикласти максимум зусиль, аби така потрібна робота працівників благоустрою, яка полягає у крануванні дерев, тільки покращувалася. Якщо ми кранируємо дерева, да, через определенне какое-то время, там, відступили определенне расстояние дерева від дерева, так, посадили нове. І через лет 5-6 ми знімаємо вже дерево, вот то, которое кранировано, подриваємо пеньок, просто зміщення буде, скажімо так, в ряду, да. Депутат каже, перегляд застарілих нормативів, модернізація виробництва – і то тільки короткий перелік завдань, які на підприємстві благоустрій Кременчука першочергові до вирішення. Для нашого об'єму нам треба поливомийні машини, хоча б ще 2-3 штуки, нам треба пару вишок ще. У вас нової техніки взагалі немає, так? Нової техніки немає. Ось ця техніка, ну, 70-х готовся. Нужно модернізувати, скажімо так, базу. Геннадій Іванян, спілкуючись з працівниками підприємства, зазначив, сьогодні місто має впевнено рухатися на зустріч розвитку комунального господарства. В основі ж того розвитку, каже депутат, взаємозамінність таких установ, а ще робота кожного невеликого підприємства у структурі злагодженого загальноміського комунального механізму. Я буду ініціатором цих ідей, що все-таки ми її розвивали, комунальне підприємство, і в різних отраслях, не касаючись там благоустройства, теж касаючись всіх, що ми каким-то образом об'єднали всі наші комунальні підприємства в одне ціле господарство і таким образом делали, оказували якусь допомогу друг другу і в цілому місті працювали. Судове засідання у справі Харченко Головач перенесли на жовтень. Нагадаємо, йдеться про бійку на одній із сесій міської ради восени минулого року, коли чиновник вдарив громадського активіста. Аби відклали засідання, клопотав адвокат Олександра Головача. Мовляв, його підзахисник знаходиться на лікарняному. Нагадаємо, схожа ситуація під час розгляду цієї справи вже мала місце. З аналогічних причин суд вже переносив засідання. Не зміг прибути до суду і Леонід Харченко. Як повідомив його представник, активіста не відпустили із служби у зоні АТО, оскільки з 26 вересня у нього має початися відпустка. Оскільки присутній обвинувачений та потерпілий з поважних причин, суд відкладає розгляд даного кримінального провадження до 13 жовтня. Було вирішено і питання щодо пошуку свідка на явці, якого дуже наполягає адвокат Головача. Колишній міліціянт нині перебуває у зоні АТО, тож суду та прокурору доведеться шукати його через військкомат. А тим часом, як свідчать джерела в інтернеті, Олександра Головача вчора запропонували висунути на посаду голови міста його однопартійці. Щоправда, зібрання те було за зачиненими для більшості ЗМІ дверима. Якщо ж інформація вірна, залишається тільки констатувати – мера Забіяки у Кременчуці ще не було. До інших тем знову взяли перерву у Кобиляцькому районному суді. Проте клопотав державний адвокат. Ще минулого засідання Олександр Крижановський попросив призначити йому безкоштовного захисника. Сьогодні ж новопризначений, а таким став Ігор Кисіль, звернувся до суду надати йому один день на конфіденційне побачення зі своїм підзахисним та ознайомлення із обвинувальним актом. На сьогоднішній день хоча б з обвинувальним актом. Далі по мірі засідань я буду займатися з іншими етапами. Прошу. Тільки вам часу буде? Хоча б один день сьогодні. Прокурор же Москаленко став наполягати, що одного дня замало. Чим змусив підсудний вкотре запідозрити сторону обвинувачення у затягуванні судового процесу. Вважаю, що належним чином буде здійснено захист лише в тому випадку, коли новопризначений захисник ознайомиться з матеріалами провадження. І суд, відповідно до статті 324, зобов'язаний надати час для ознайомлення з матеріалами провадження. Тому я вважаю, що відкладення засідання лише на один день – це не буде достатньо часу для виконання цих вимог. Нас лишили права ознайомитися з документами в місті з нашої защити. І ми знайомились дуже обмеженне час. В результаті не всі документи були предоставлені, хоча вони були відкриті. Дали нам підписатися.
Прокурор об этом хорошо знает. Тем не менее, такая реальная защита моих прав, спасибо большое. Давайте, может, как-нибудь сами будем выделяться. Я заинтересован быстрее отсюда выйти. Все равно мы будем сейчас знакомиться поочередно с каждой бумагой. Какой смысл объявлять длительный перерыв? Только затягивание процесса. Это не в наших интересах. У підсумку суд вкотре підтримав прокурора і взяв перерву до 28 вересня. Завжди актуальні теми і проблеми вивчають та аналізують і наші колеги з газети «Програма Плюс». Життя кримчужан вирує і на варті міських подій завжди залишаються журналісти щотижневика. Про що піде мова цього тижня, вже готовий розповісти головний редактор «Програми Плюс» Олександр Курилов. Перше, що ми пишемо, це гибель або катастрофа банку і фінансів кредиту. Що це означає для Кременчука? А для Кременчука це не означає абсолютно нічого хорошого. І як ми розуміємо, що там і доля автокразу, і доля Кременчук-Меса залишається під питанням. Інше, що ми пишемо також, що вдалося дослідити, це санкції, які Україна відкрила проти Росії. І яким, як це стосується Кременчука, а це стосується Кременчука, між іншим. От тут нам дуже цікаве питання. І перше, кого це стосується, це наші вагонобудівники, бо тут у нас... І Приходько наш, директор, ці санкції ініціював сам особисто. І от що з цього вийшло, і чим це закінчиться, це ж ми пишемо в газеті. Інше, про що ми пишемо, що сьогодні Кременчук опинився в хвилі брудних газет, які там всі друг друга поливають таким уже компроматом страшним. І все це ісходить, те, що в місті виконкому, там всі займаються виборами. Риби там сьогодні вже ніхто нічого не робив, всі пішли на вибори, хто на війну раніше. І коли це кончиться? І ми запитуємо начальників наших, як ви будете взагалі смотреть друг другу у очі, якщо ви одне одного називаєте подонками? Ну ви якось зупиніться, там маєте совість. Про що ми також пишемо, це про ставлення тож вибори, про те, що наших репортерів, колег з газети «Телеграф» і «Кременчуцької газети» не пускають на передвиборчі збори, так не пускають. Нас так відрізнилася різка наша батьківщина партія, воно взагалі не партія, а товариство закритого типу «Батьківщина», як вони виганяли наших журналістів кременчуцьких зі своїх зібрань. І ми кажемо, що тут порушено закон, і міська виборча комісія це бачить, і мають бути якісь санкції. Цих людей не можна пускати депутати, тому що якщо вони починають так, вірніше продовжують, то далі буде ще гірше. Про те, як розслідування, до чого вдалося у нас розслідування смерті нашого бійця Вадима Пугачова, який загинув під Луганськом від рук російських сепаратистів, про те, що у нас місце сталося, як працюють наші заводи, як працюють наші підприємства, наші установи, який у нас соціальний захист, що нам пропонують дітям. Все це в газеті є. Читайте, купуйте і телефонуйте. Ми чекаємо ваших дзвінків. І про інше. Затриманий нещодавно просто у залі засідань Верховної Ради Ігор Мосійчук повідав присутнім. Про шоу, що готується проти нього, знав зранку. Тікати не збирався. А усе, що сталося, то не що інше, як дискредитація лідера їх партії. Про слово «заград» дивіться далі. Народний депутат України Ігор Мосійчук в заключному слові повідомив про справжні причини його затримання і арешту. Новітній політв'язень заявив про те, що через репресії проти нього Порошенко намагається дискредитувати лідера партії Олега Ляшка. Всім зрозуміло, хто головний. Через мене хочуть вдарити лідера партії, майбутнього президента України. Також в ході заключного слова радикал нагадав судді, що знав про свій арешт і не збирається тікати з країни. У мене була змога зникнути. Я зранку знав, що мене затримають в стінах Верховної Ради. Зранку знав, що готується шоу. І, шановні пани прокурори, чудово знають, що саме мій комітет курує їхнє відомство, що там не всі продажні прокурори, і мені повідомили про це, і я не тікав. Більше того, насчет втечі, як тут говорять, що я можу зникнути, я можу надати закордонний дипломатичний паспорт, нікуди я зникати не збираюсь. Я не втік, коли мене звинувачував Янукович, не втечу й зараз. На переконання радикала, утримання його під вартою через загрозу втечі – прикриття, за яким ховають політичну розправу над депутатами опозиційної партії. –
Продовжуємо підбивати підсумки середи. Майже 5 тисяч маленьких кримчужан оздоровились та відпочили цього літа. І це на 21 дитину менше, ніж у році минулому. Такі дані озвучили у стінах мерії. Більше знає Яна Німченко. Розпочали штаб з даних щодо відпочинку дітей пільгових категорій. Таких цього року нарахували майже 600 чоловік. До пільгових категорій віднесли дітей-інвалідів з малозабезпечених та багатодітних родин, дітей-переселенців, талановитих дітей тощо. Протягом червня-липня працювало 26 приміських та 11 профільних закладів. Так, задля активного відпочинку дітлахи здійснювали корабельні прогулянки Дніпром, проводили змагання з рибної ловлі та спортивні ігри. Так, 4785 юних кримчужанина оздоровились у різних таборах всієї України. З міського бюджету на це було виділено 659 тисяч гривень. Також з початку сезону на оздоровлення до таборів «Молода гвардія» та «Артек» було направлено 48 дітей з особливими потребами. Підсумовуючи вже роботу табору «Сонячний», директор Віталій Веливчук констатує, вони працювали 4 зміни по 21 день. Всього оздоровили 1738 дітей. Дуже добре, що ми зберегли ту кількість дітей, незважаючи на те, що ви всі знаєте чудово, що фонд соціального страхування відмовився надавати кошти на відпочинок дітей. А от директор табору «Чайка» Наталя Попович розповідає, цього року працювали на мінімальній потужності через складну економічну ситуацію. Наступного року вони планують брати участь у тендері, адже у 2015-му таку привілею отримало всього лише два табори. Ми йшли на різні варіанти для того, щоб діти оздоровилися. І перший у нас тур був 21 день, другий тур був 18 днів, третій взагалі 14 днів, для того, щоб батьки змогли купити путівку за реальною ціною на різну вартість. Наостанок директори таборів зазначили, взимку планують проводити ремонтні роботи. Деякі взимку будуть навіть працювати. Вчора у рамках святкових заходів до Дня міста, як для крюків'ян, так і для мешканців Лівобережжя, відбулася своєрідна хода-екскурсія вулицями Старого Крюкова. Її організатором виступила адміністрація бібліотечної філії номер 1. Серед тих, хто брав участь у цікавій та пізнавальній екскурсії вулиці Приходька і наша знімальна група. Перед тим, як розпочати екскурсію маловідомими сторінками історії вулиці Івана Приходька у Крюківському районі, поряд з пам'ятником матросам Дніпровської флотилії, відбувся урочистий захід, присвячений Дню міста. З наступаючим святом привітав ветеранів очільник Крюківської районної ради Віктор Брежененко. Шановні ветерани, перш за все, ми щиро вдячні вам за життєвий приклад праці і патріотизму. Будьте ще довгі роки здорові, живіть у благополуччі і турботі близьких. Після урочистостей бібліотекарі та науковці провели для гостей заходу екскурсію центральною і найдавнішою вулицею Крюківського району, яка нині названа на честь колишнього керівника вагонобудівного заводу та почесного громадянина міста Івана Приходька. Окрім того, учасники екскурсії дізналися про інші цікаві історичні факти, які пов'язані з цією вулицею. Це була головна вулиця Чумацького шляху, по якій везли сіль чумаки з Крима. Оце соляна площа, вони тут вигружали сіль, тут були дерев'яні склади, де вони вигружали сіль, відпочивали, своїх биків відв'язували, довго відпочивали, а потім знову поверталися в Крим за сіллю. Під час екскурсії кременчужан та гостей міста ознайомили з усіма пам'ятними місцями та спорудами цієї вулиці. Молоді люди зазначають, що часто ходять цією вулицею, але про більшість з історичних фактів вони не знали. Я приїжджий просто з Луганської області, з Стаханова, і мені якби було дуже цікаво послухати про город. То есть, ну, для меня это новое, как бы что-то. Такие мероприятия очень важны, чтобы получить какую-то новую информацию, чтобы мы узнали что-то новое для себя. Но поскольку я тут всю жизнь живу с рождения с Крюкова, я уже все это знала. Но даже сегодня мне было интересно это снова послушать. Больше всего мне, конечно, понравилось про дом купца Чуркина. Хочется пожелать молодежи, чтобы они докапывались до истины, за которую никто уже не будет наказывать, сажать в тюрьму, катовать, как это делали с нашим поколением, с поколением наших родителей, бабушек, дедушек. Дай Бог, чтобы мы знали свою историю и свою правду. А вже наступного тижня адміністрація бібліотечної філії номер 1 планує провести екскурсію вулицею Республіканська.
Телекомпанія «Візит» у свою чергу теж нині готує до ефіру такий собі екскурс у минуле. І у своїй авторській програмі легендарні постаті Кременчука наша Анна Плаксі розповість вам напередодні Дня машинобудівника і Дня міста про директора двох потужних кременчуцьких заводів, почесного громадянина нашого міста, дійсно легендарну особистість Кременчука Івана Приходька. Дивіться програму «Легендарні постаті Кременчука» в ефірі телеканалу «Візит» вже цієї суботи, 26 вересня, о 21:10. Повтор програми 27 вересня о 10:55 та у День міста 29 вересня о 18:55. Громада має знати своїх справжніх героїв. На сьогодні у мене це все. Та не пропустіть вже за мить прогноз погоди на завтра. Я ж щиро дякую всім, що залишаєте з нами та бажаю натхнення і добра. Вітаю в ефірі прогноз погоди. Чого чекати цього осіннього четверга? Давайте дізнаватися прямо зараз. На заході країни в Івано-Франківську протягом дня триматиметься хмарна з проясненнями погода. Без опадів. На термометрі має бути від 16 до 24 градусів тепла. У Чернігові спостерігатиметься змінна хмарність. Дощу не буде. На термометрі від плюс 15 до плюс 28. У Києві триматиметься ясна погода. Мешканці столиці побачать позначки 16 та 29 із позначкою плюс. Спеціалізований магазин «Акваторія» продовжує екологічну програму утилізації. Обміняйте свій старий фільтр-глечик на новий, більш якісний та економний фільтр. Учасники програми отримають знижку 25%. Магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. І повернімося до погоди. На півдні в Одесі триматиметься змінна хмарність. Однак тут опадів не очікується. Схоже, що оксамитовий сезон тут триває. На термометрі до плюс 27. У Луганську завтра сонячно, плюс 17, плюс 30 максимально. Над Харковом у небі теж жодної хмаринки. Плюс 17, плюс 30 за вікном. Квітучі ціни в магазині «Султан». Цінник з трояндою. На срібні прикраси знижка 40%, з тюльпаном – 45%, а цінник з ромашкою – знижка 50%. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І тепер дізнаваємося, якою буде погода в центрі країни. У Полтаві завтра спостерігатиметься ясна погода, максимально плюс 31 на термометрі. За вікном осінь, вона ніжно готує нас до холодів. Магазин жіночого одягу «Естиль» теж потурбувався про вас. Нова колекція сезонних пальт уже чекає. Стильні, модні, якісні пальта на будь-який смак. Магазин «Естиль». Осінь, а ти така красива. І саме час дізнаватися про погоду у нашому місті на день завтрашній. Мешканцям Кременчука цього четверга прогнозують ясну та сонячну погоду. Плюс 16 та плюс 30 має бути за вікном. Вітер східний 2,7 метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме 754 міліметри ртутного стовпчика. Зичу вам тепла у душах та серцях, щирих усмішок та яскравих вражень. У студії була Роксолана Героюк. Зустрінемось завтра.